пані та панове, і якщо ви зараз дивитеся це відео, це означає, що з мого задуму з цим влогом все ж таки щось вийшло. Справа в тому, що мені хочеться чогось, я не знаю чого саме. Захотілося мені зняти тижневий влог, але зробити це не тижнем читання, як я зазвичай робила до цього, а не окремі там по три відео в мене зазвичай тематичні виходили, а одним великим відео. І відео, яке не буде поєднуватися якоюсь тематикою книг, чи не матиме за собою якоїсь певної мети. Я хочу зробити щось максимально інтуїтивне. Тобто, щось, якщо я дуже сподіваюся, що до цього відео ви дивилися відео про добірку спокійних книг, я хотіла, щоб це було відео, яке справлятиме на вас приблизно такий самий ефект, як книги з попереднього відео. І читання для цього відео я собі обрала максимально спокійне, максимально для душі, тому що, по-перше, я хочу прочитати Філіпа Діка і його «Литися сльози», сказав полісмен. Один з моїх найулюбленіших авторів і книга, яка була в мене у літніх планах. І, окрім цього, другий вже улюблений за однією книгою автор, я не втримаюся і прочитаю Генрі Міллера та його «Тихі дні в кліші». До речі, окрім того, що в мене будуть цьому відео улюблені автори, це будуть обидві книги з видавництва Кумубу. Не знаю, чи встигну що ще, окрім цих книг, прочитати, тому що це, знову ж, не тиждень читання, не марафон, максимально розслаблене, спокійне. Я сподіваюся, що красиве і естетичне буде в нас відео. З того, що я приблизно собі напланувала, я хочу побільше походити по книгарнях, тому що є букіністичні книгарні, в які я б хотіла завітати, принаймні поки що одна. Є книгарні, в яких я давно теж на які поклала око в надії на їхній асортимент. Погуляємо, відео буде точно книжковим. І розпочинатимемо ми це відео не з читання, а з презентації книги «Лінгвістика на карті світу» Рустама Гаджієва, на яку ми вже насправді трохи спізнюємося, і яку я вам, сподіваюсь, трошечки познімаю і розповім взагалі про свої враження, тому що це буде насправді дивна зараз буде новина. Я жодного разу не була на жодній книжковій презентації. Я не великий поціновувач подібних заходів і будь-яких заходів, де з'являється багато людей, але треба з чогось починати. І я розумію, що швидкість мого мовлення і кількість жестикуляції в кадрі, мабуть, не надто відповідають такій спокійній меті цього відео, спокійному настрою, який я хотіла б створити в цьому відео, але подивимося, що там воно вийде. Взагалі, я хотіла сюди знімати прочитане, як ви здогадалися, але не можу не сказати в рамках цього влогу кілька слів, наскільки вдало ми цей влог почали і наскільки цей вечір, наскільки ця презентація просто задала настрій всього цього відео, саме той настрій, якого я хотіла. Вирішила просто отак от, поки я в фокусі, поділитися з вами, і це була не тільки моя перша презентація, це була моя перша книга, насправді, з підписом автора, і наскільки мені сподобалося, в якій взагалі атмосфері все це проводилося. Як ви змогли побачити, це була львівська копальня кави, і ти не просто от сидів на стільчику серед рядів інших стільчиків з іншими слухачами, це було в максимально затишній атмосфері. Ми взяли собі каву, окремо дякую Даші, яка склала нам з коханим компанію. Посиланнячко, до речі, на її канал долітературний я залишу в описі до цього відео. І насправді я вже настільки давно не можу сісти, зняти нормально це прочитано, і настільки в мене зараз прекрасний створився книжковий настрій, що я така прийшла додому, сіла, налаштувала собі картинку і нарешті сяду знімати. А потім піду, мабуть, читати вже Філіпа Діка почну, а монтуватиму вже зранку, думаю. Книга знайомить нас з Джейсоном Тавернером, відомим співаком, а також ведучим ток-шоу з 30-мільйонною аудиторією. Проте одного разу він прокидається в дешевому готелі і виявляється, що його ніхто не впізнає. Ні його друзі чи колеги, ні жоден з його мільйонів прихильників. І що ще більш дивно, зникають усі його особисті документи, а окрім цього, будь-які згадки Джейсона Тавернера і в державних реєстрах.
Те, з чого починається без виключень кожен мій ранок, це побажання доброго ранку вам в інстаграмі. Я й не помітила, коли це взагалі перетворилось в мене на звичку. Бо я можу не випити свою ранкову каву, я можу не почитати зранку, але ранкова сторі – це просто обов'язковий пункт. Я в тому числі багато книг на це відео не планувала через те, що хочу паралельно ще продовжувати читати ті книги, що в мене вже початі на сьогоднішній день. Наприклад, як моя ранкова, майже щоденна ранкова глава нонфікшн. Дія книги відбувається восени 1988 року в Америці, але це якась досить альтернативна Америка з куди більш суворим державним устроєм, де, наприклад, окремою кастою суспільства вважаються студенти, які переховуються від влади майже під землею. І взагалі слово «студент» тут використовується в якості синоніма «бунтівника», і поліцією воно вживається в досить зневажливому сенсі. Хвилинка монтажу, бо вже на другий день зйомок я сіла монтувати це відео, коли зрозуміла, скільки тут буде матеріалу. Я насправді вже й забула, наскільки завжди важко відриватися від книг Філіпа Діка. І в цьому конкретному випадку, мені здається, через те, як цікаво спостерігати за еволюцією головного героя і за тим, як він пристосовується до навколишніх обставин. Те, як він намагається одночасно і розібратися в тому, що відбувається, але намагається і не нажити собі зайвих проблем, що, спойлер, виходить в нього не завжди. Також зранку полюбляю погортати свою стрічку в Pinterest. Дуже мені подобається, як воно зараз виглядає, як налаштовує мене взагалі на день. Якщо б ще тільки алгоритми Pinterest розрізняли «Зоряні війни» від Лукаса і Діснея і припинили пхати мені в стрічку кожного дня Бейбі Йоду. Тільки розповідала, що користуюся для позначок в книгах чорною гелевою ручкою, але мені нещодавно прийшли дуже круті маркери з Аліекспресу, тож тепер я віддаю перевагу саме їм. Хоча ручку при собі теж намагаюся тримати, коли треба чи записати власні думки на берегах, чи якийсь уривок мені настільки сподобався, що я хочу його виділити двічі. І знов переходимо до сніданку, і цього разу до Бруно Шульца, якого я дуже повільно і дозовано, але все ж читаю. Була мить, коли час дикий і збожеволілий виламується з одноманіття подій, і ніби втекли волоцюга жене з криком через поляну в простець. Тоді літо, вирвавшися з-під контролю, росте без рахунку й міри на всьому просторі, повсюдно, з диким розмахом, подвоївшись, потроївшись, переростає в якийсь інший химерний час, у незнаний вимір, у безум. –
трішечки сяду сюди побалакати, а то якийсь неповноцінний у нас влог виходить. І давайте, мабуть, спочатку розберемо разом мій пакетик з видавництва «Старого Лева». Це було в мене максимально спонтанне замовлення. Я не знала, я чула, що всі зараз кидаються купувати книги у ВСЛ, але не розуміла чому. Зайшла там на сайт в особистому кабінеті дещо подивитися. Дивлюся, в мене в кошику лежить рівно три книги і одну за 10 копійок віддають. Думаю, ну ладно, хто я така, щоб не взяти. Показую три книги, які взагалі я собі взяла. Звісно, в покупках все буде детальніше, зараз просто чисто оглядово. По-перше, власне, Ернест Гемінгвей взяла його збірку «Переможцю не дістається нічого». Наскільки, мабуть, ви пам'ятаєте, мене захопила його попередня збірка, що я читала «Чоловіки без жінок», і зрозуміла, що далі хочу знайомитися саме з малою прозою в автора, і до нас наближається осінь, а на осінь я дуже собі хочу мати щось в Гемінгвея. Далі. Далі в мене людина, яка казала, що не буде поки купувати Террі Пратчета. Я взяла собі «Піраміди». Це шоста за хронологією. Я навіть не хочу знати, від якого це слова. Сьома за хронологією книжечка, і це перша позациклова, наскільки я правильно пам'ятаю, це позациклова книга, тобто в рамках дискосвіту, але на підцикли, в жоден до підциклу вона, господи, але до жодного підциклу вона не входить. Давайте розпакуємо разом. І мені здається, це ще з старих накладів, так? 21-й. Просто останнім часом мені здавалося, трішечки інший матеріал в обкладинці має бути. Боже, я не знаю, кожна нова книга Террі Пратчета – це якесь нове неймовірне поєднання кольорів. І, до речі, давайте цю і теж розпакуємо. Якась вона, ну, взагалі тонесеньке. Трішечки справжні кольори плівочка ховала. Давайте, звісно, знімемо манжетку. Я не знаю, це просто витвір мистецтва. Боже, а що воно така? А що воно така маленька? 144 сторінки. Блін, чого так мало? Кіцінька, ти подивись на це. Знаєте, наскільки прикро мені було б, якщо б мені не подобався Гемінгвей? Це означало, що мені б не було сенсу збирати його просто від видавництва «Старого Лева» ці надзвичайні і красиві книжки. Я зараз зрозуміла, що по поєднанню кольорів вони однакові, прям майже. І третя книжка, теж автора, з яким я вже знайома, і автора, якого я потрошки у ВСЛ збираю. В мене тут похований велетень Кадзуо Ішігуро. І я насправді була здивована, коли виявилося, що тут є ілюстрації. Просто з того, що в мене є від Ішігуро, ілюстрації є тільки в «Не відпускай мене», тоді я «Клара і сонце» зовсім без них, і я прям була дуже-дуже приємно здивована. Я в безмежному просто захваті від стилю ілюстрацій, які використовуються в книгах автора. Це неймовірно. Їх дуже мало, до речі, ілюстрацій мало, тільки по одній перед кожною частиною. Я от три нарахувала. Але наскільки ж прекрасно видається Ішігуро, і не тільки в Ішігуро в видавництві «Старого Лева», я можу безкінечно довго про це казати. А я, мабуть, буду переходити до продовження читання Філіпа Діка і його «Лийтеся сльози», сказав полісмен. Я зараз майже, навіть не майже, ні, майже. Майже на середині книги. В мене тут 143-я, 145-та навіть сторінка. І нового поки що мені нема чого вам сказати. Хіба що я вчора, коли в сторіс показувала цю книгу, мені написала дівчинка, що буде цікаво послухати мій відгук, тому що їй хоча книга і, ну, більш-менш загалом сподобалася, але не зовсім сподобалася кінцівка. Вона була не такою яскравою, як в деяких інших книгах Діка, як, наприклад, вона привела в якості прикладу «Чи мріють андроїди про електричних овець». І я зрозуміла, що я ніколи не чекаю на розв'язки книг Філіпа Діка. Тобто для мене, можна сказати, немає значення, чим історія закінчиться, настільки я кайфую від того, якою є вона впродовж книги з першої до останньої сторінки. Тобто для мене це не як трилер, де ти до останнього саме сподіваєшся на шикарну розв'язку, де всі там, я не знаю, лінії зійдуться в одну, де вибухне фінал, а я, знаєте, я насолоджуюсь як улюбленою стравою з першого до останнього шматка просто. І я насправді вперше себе зловила саме на тому, що конкретно у Філіпа Діка
Мені здається, навіть не тільки у Діка, а в деяких інших моїх улюблених авторів я ніколи навіть не виділяю розв'язку як окрему частину тексту, як частину тексту, яка щось там вирішує, чимось вирізняється, чи має бути гіршою, чи кращою, чи щось типу того. Зараз зрозуміло, що в мене на одній з поличок видавництва «Старого Лева» майже мрія перфекціоніст. Дивіться, три книжечки Мілана Кундери, три книжечки Кадзуо Ішігуро, три книжечки Салі Руні і три Ернеста Гемінгвея. Я просто терміново вимагаю ще дві книги Пола Остера в перекладі українською, бо якось несправедливо по відношенню до нього. Я розумію, що максимально перфекціоністські тут, мабуть, вже ніяк не зробити, тому що автори будуть тільки поповнюватися. Тож, поки є, милуємося. Думаю, всі вже чули про додаток Рорк, але я сама тільки нещодавно почала ним користуватися. І скажу чесно, він мені дуже подобається. Це такий трекер-дефіс-таймер, який ви вмикаєте, коли сідаєте за читання, і вимикаєте з відміткою, на якій сторінці ви зупинилися. Додаток враховує, скільки по часу вам ще залишилось читати книгу, а також веде трекер прочитаних сторінок в форматі календаря. Одна з речей, які найбільше зачаровують мене в цій книзі, це те, наскільки поступово, наскільки покроково нам розкривається світоустрій, незважаючи на те, що в сюжеті він, власне, відіграє не найголовнішу роль. Те, як автор пояснює тільки те, що треба пояснювати, те, що не считується самостійно, чи щось надто неоднозначне. Наприклад, нам постійно говорять, що головний герой шостий, але не дають жодних пояснень прямим текстом, що це за шості такі. Проте ви можете про це здогадатися з уривків розмов чи з елементів поведінки героя. Це робить світ неймовірно реальним. Ти віриш, що герої завжди в ньому жили. Вони не розмовляють один з одним про елементи світоустрою, тільки щоб читач щось зрозумів. Проте читач крихта за крихтою сам збирає для себе цей світ, а ближче до кінця отримує усі необхідні пояснення і деталі, яких бракувало. Ви, до речі, вмикаєте собі музику під час читання? Я звичну музику зі словами взагалі не слухаю, але дуже люблю ставити на фон якийсь легкий джаз у супроводі картинки з красивими кафе чи вуличками. І мої пошукові запити завжди відповідають порі року за вікном. Після смерті ми нічого не відчуватимемо, бо ж у цьому і полягає суть смерті, відсутність усього. Натомість відчувати скорботу – це померти і водночас лишатися живим. А отже, це найостаточніший та найвсеосяжніший досвід, який тільки можливо пережити. Іноді я готова заприсягтися, що ми не створені для такого. Це вже занадто. Від усіх цих напружень і перевантажень твоє тіло ледь не самознищується. Проте я хочу відчувати скорботу. Хочу плакати. Дочитала я «Лийтеся сльози», сказав полісмен Філіпа Діка. І от до цього буквально розповідала, що ніколи не запам'ятовувалося і не виділялося для мене якось розв'язки його романів. Те, до чого все призводило, тому що його пояснення, я не скажу, що вони завжди однакові, але вони досить от типово філіп-діківські. І з одного боку, тут дуже філіп-діківська розв'язка, але
Наскільки ви, мабуть, бачили, якщо я залишила кадри з останніми буквально реченнями, коли я їх дочитувала, бачили моє обличчя. Це було настільки прекрасно, це було ідеально підібрано в фабулу, в настрій цього роману. І, як я вже казала, ця книга створена за рецептом буквально Філіпа Діка, за яким створені багато інших його книг. Я б назвала її саме от типовою і характерною для автора, якщо порівнювати з Убіком, якщо порівнювати з стигматами, трьома стигматами Палмера Елдрича. Вона от приблизно з них. Вона так само підіймає тему реальності і сприйняття реальності нами. Вона зачіпляє тему наркотиків, звісно. І, звісно, вона трішечки галюциногенно-психоделічна. Якщо говорити про теми, яких тут також торкається автор, то це в першу чергу була для мене тема втрати і тема скорботи, тема того, як ми переживаємо втрату кого ми дуже кохали. І тут дуже багато героїв розмірковують з різних буквально боків на цю тему. І вона наскрізною є для взагалі сюжету, мені здається. Тут не стільки важливо, з чого починалось, до чого прийшло, не важливо, чим все виявилося насправді, скільки важливо, які теми автор здіймає в головах своїх героїв і в головах своїх читачів. Це було прекрасно, це було світло, це було сумно, це було Філіп Дік. Я, мабуть, сьогодні вже нову книжку брати не буду, тому що на вечір ми собі запланували, сьогодні в нас четвер, це в нас день кінопрем'єр, можна сказати, в Україні. Сьогодні на екрани виходить четверта частина Тора, і хоча після другого сольника Доктора Стренджа я взагалі нічого не чекаю, але ми дивимося усі фільми Марвел, тому треба зацінити, що там вийшло. І наскільки, Боже, наскільки я зраділа, коли версія в оригіналі з субтитрами була анонсована на ту саму дату, коли виходить фільм у дубляжі. Тобто, як зазвичай було, день прем'єри, в нас виходить фільм в українському дубляжі, а за тиждень, за два тижні ми можемо піти на нього в оригіналі. Через це ми на фільми в оригіналі майже не ходили. А якщо так подумати, то фільми в дубляжі ми дивимося виключно в кінотеатрі, тому і завжди, коли є можливість, просто я з тих людей, яка не готова терпіти 1-2 тижні, щоб подивитися фільм в оригіналі. Тиждень-два, які приходять з дня прем'єри, я маю на увазі. Я дуже дивно висловлюю. Обіцяла прогулятися по книгарнях, я пам'ятаю, але досі якось не вставало нагоди саме на це виділити час. Я думаю, ми або завтра спробуємо, з іншого боку, завтра виступ, зустріч, розмова з Генрі Маршем у Львові. І от я думаю, чи мені треба, чи мені цікаво. Я читала одну його книгу «Історію про життя, смерть та нейрохірургію», якщо я правильно пам'ятаю. Другу, до речі, не читала ще. Але це вже будемо вирішувати завтра, і нову книжку, скоріш за все, буду брати вже теж завтра. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. Сьогодні ранок одразу з кави, бо щаслива людина нарешті знайшла кардамон, який кілька місяців ніде по магазинах не бачила. До речі, це, мабуть, моя найулюбленіша, саме чорна кава в джезві з корицею та кардамоном. А читати взяла сяйво англійською, бо цього тижня якось взагалі за неї ще не бралася.
ніколи не вміла, повертаючись додому, ввечері змусити себе сісти перед камерою, щоб одразу звітуватися чи про книги, чи про фільми, тому перенесла всі свої враження сьогодні на ранок, тому що про фільм, мабуть, хочу теж кілька слів сказати, щоб трішки різноманітити влог, кому буде цікаво. Тому що насправді я була приємно здивована, мабуть. По-перше, трейлер натякав нам, що це буде якийсь лютий трендець. По-друге, оцінка натякала, що це буде ще більш лютий трендець. І насправді, мабуть, через те, що я нічого не очікувала, я кайфанула. Мені сподобалося, тому що, мабуть, для мене тут було те, що могло б врятувати і другу частину Доктора Стренджа. Це велика кількість гумору, досить непоганого гумору, Марвел це вміє насправді, і я б не сказала, що по сюжету там щось було надто цікаво чи надто незвичайне, але те, як це було знято, те, як це було подано, це те, наскільки мені сподобалося з першого до останнього кадру, це була цілісна історія. Просто я, мабуть, ніколи не була поціновувачем ні сольних фільмів про Тора, ні Тора як героя, тому я ніколи не чекала їх особливо, і, до речі, фільм дуже здався схожим із за взагалі стилем, за всім. Ну, його і знімав також Тайка Вайтіті на Рагнарьок, на третій сольник. І, до речі, за дуже довгий час мені сподобалися сцени після титрів. Ну, тобто, вперше за довгий час на фільмах Марвел ми не дарма просиділи 15 зайвих хвилин. Стосовно порядку денного, то, мабуть, все ж таки ми прогуляємося до Фест Репаблік, де буде розмова з Генрі Маршем і, до речі, ще з Юрієм Андруховичем. Тому що, як мінімум, дорога туди вже має бути красивою, вона буде чи через парк лежати, чи повз парк, як мінімум. Тож, хоча б дорогою щось опознімаємо, тому що, мені здається, людей на цій події має бути чимало. А прогулянки книгарнями, я думаю, все ж залишу вже на вихідні, так, завершити якось яскраво цей влог. І з того в мене є рівно одна книга, яку я точно хочу спробувати пошукати, тому що я зараз майже дійшла до середини сяйва англійською і розумію, що поки я пам'ятаю, як це все виглядає в оригіналі, я хочу, мабуть, знайти собі в оригіналі і Доктор Сон, щоб прочитати її одразу наступною, також англійською. Тому що навряд чи я найближчим часом буду повторювати цей експеримент, навряд чи я наступні декілька разів буду в оригіналі і сяйво, і другу частину про Дені Торренса перечитувати через те, що надто це для мене довго, для мене це набагато важче і довше, ніж в перекладі читати. Я просто шукала на Якабу і не знайшла не те, що в моєму оформленні, в якому в мене в сяйво, я в жодному оформленні Доктор Сон англійською не знайшла там, тож спробуємо пошукати по фізичних книгарнях. І, чесно кажучи, в букіністичній мені страшно заходити, тому що там завжди можна щось цікаве знайти, але, окрім того, що я вам показувала три нові книги з видавництва Старого Лева, я ще й на Book Box Sale замовила собі 6 книг. Мені підписниця в інстаграмі скинула, що там можна відхопити собі Амстердам Іана Мак'юїна. І я полізла пошукати, може там буде щось ще з книг, які б я собі хотіла придбати, і яких вже немає у вільному продажі, і дещо знайшлось, але про це вже буде у книжкових покупках. Взагалі, я ніяк не дійду зняти нове відео, наступне, яке має вийти перед цим про добірку, але щось, мені здається, я вже не надто встигаю, вже о пів на четверту, о сьомій подія, ще хочеться погуляти. З тайм-менеджментом у мене дуже все погано. А окрім цього, знаєте, хотіла би ще книжку почати читати. Я просто не очікувала, по-перше, що я Діка так швидко прочитаю. Я думала, я буду 6 днів читати Діка і на закуску собі залишу Генрі Міллера. А в мене тут ще 3 дні. З іншого боку, я ці 3 дні не впевнена, що в мене буде дуже багато часу читати. Тож, мені здається, ці 150 сторіночок потрошку, максимально розтягуючи задоволення, ми будемо з вами от всі дні ще залишилися читати. Thank you.
and the financial support. І в контексті. Дуже зручно паралельно з влогом знімати якісь інші відео, тому що можна з цієї локації ще, наприклад, зараз цей шматок зняти. Мені здається, що цей влог виходить якимось вже перенасиченим на події. І це враховуючи, що жодного момента з кавою я не хочу вирізати. І хоча я до останнього сумнівалася, чи йти на зустріч, розмову Андруховича з Генрі Маршем, я настільки не пошкодувала, що ми туди сходили, настільки це було цікаво, настільки це було актуально, тому що це була не презентація книги, це була саме розмова. Розмова, звісно, стосувалася останніх подій в Україні і відбувалася між відомим британським нейрохірургом Генрі Маршем і не менш відомим українським діячем Юрієм Андруховичем. І, до речі, модерував розмову Андрій Мізак, я можу неправильно вимовляти прізвище, який перекладав першу книжку Генрі Марша «Історії про життя, смерть і нейрохірургію». І, до речі, теж є відомим вже українським нейрохірургом. Конкретно цю книгу Генрі Марша я вже читала, але вона лишилася в моїй кримській бібліотеці, тому я з задоволенням придбала собі українське видання, на яке отримала підпис. І мені б тепер знайти, мабуть, другу частину десь, тому що вчора її придбати не було можливості. І тоді дві разом я б їх з задоволенням перечитала. Цю перечитала, нову прочитала. А я думаю, нарешті, поки всі матеріали будуть скидуватися, піду і почну читати Генрі Міллера. Давайте за традицією вже майже кожного влогу оформимо мій щоденник на наступний тиждень. Я вже кілька місяців використовую стандартний шаблон планування тижня, бо він для мене максимально зараз зручний. На сторінці ліворуч у мене дні тижні і справи, що прив'язані, власне, до певної дати. Праворуч кілька додаткових необхідних блоків. По-перше, це список туду, справи, що не прив'язані до певної дати. Далі по social media – це YouTube і Instagram. Тут теж планую публікації на тиждень. Далі – книги, що читаю цього тижня, і на сам кінець маленький трекер звичок. Тут в мене ранній підйом, чи хоча б не надто пізній, тренування, англійська та малювання, якому я все намагаюсь присвячувати більше часу, як діджитал, так і класичному. А в інфобоксі ви, як завжди, зможете знайти посилання на сайт, де я завжди купую стікери для свого щоденника, а також промокод на знижку 15%. Останній день мого великого тижневого влогу, і я не посоромлюся сказати нарешті, тому що трохи втомилася насправді щодня всюди бути з камерою, всюди думати, а чи не забула я щось підзняти. Тож давайте швидше переходити до справи. Почала вчора читати я «Тихі дні в кліші» Генрі Міллера. Дійшла до 56-ї сторінки, це третина рівно книги. І що по враженнях? По-перше, одразу зрозуміло, що це Генрі Міллер. По-друге, це все ж таки не зовсім «Тропік рака». І тут вже справа, мабуть, буде не в тому, що «Тропік рака» був для мене відкриттям Генрі Міллера як письменника, а в тому, що «Тихі дні в кліші» поки що зосереджуються саме на хтивих походеньках головного героя, він же автор. І поки що тут набагато менше описів Парижа, набагато менше будь-яких роздумів автора, тут було трішечки Парижу, було зовсім трішечки роздумів про письменництво, якихось думок автора про письменництво, про мистецтво, що я дуже полюбила в, власне, «Тропіку рака», і дуже-дуже багато еротики.
Я ніколи не була проти цього в книгах, але дуже хотілося б від тихих днів у кліші отримати, окрім цього, щось ще. Хоча, з іншого боку, я не очікувала, що вона буде настільки схожою на «Тропік рака», в тому сенсі, що це той самий напрямок. Тобто, теж просто автор Генрі Міллер оповідає про свій побут в Парижі, про те, як він останні гроші спускав на жінок, і йому на ранок не було за що поїсти. І десь між цими двома подіями він намагався писати книгу. І я сподіваюся, що з чим на сьогодні ми покінчили, тому що хотілося б найближчим часом вийти в обіцяні книгарні. Давайте я скажу, куди я взагалі хотіла б завітати. По-перше, дорогою до центру ми часто проходимо повз одну букіністичну книгарню, і нарешті я хочу завітати туди. По-друге, надто вже спокусливо Іра з каналу Imagination розповідала про книгарню Офоліо, що там можна за дуже приємними цінами знайти дуже рідкісні книжки, і, мабуть, можна було б зазирнути в книгарню є, я думаю. І, як і казала, подивитися, чи є десь «Доктор Сон» в оригіналі. Знову поринати у нестяму було невимовною розкішю. Я падав у безодну безодню, я затаювався, мов акула. Тоді повільно, дуже повільно я виринав. Це завдавало мені солодких мук, мов поплавок без плавників. Коли до поверхні було вже зовсім близько, мене знов засмоктало під воду, потягнуло на дно, донизу, у розкішній безпорадності. Затягнуло у порожній вир, аби чекати там нескінченну вічність, поки мені вдасться зібрати волю в кулак і підняти себе на поверхню, мов тонулий буй. Це виявилося як маленька книгарня з досить непоганим асортиментом. Я надто уважно не роздивлялася, бо коли книги настільки щільно напхані по полицях, погляд важко на чомусь зосередити. Не так багато книг подивилася, але ті, що брала до рук, були, ну, чесно кажучи, не букіністично дорогими. Майже спокусилася на сатанинські вірші Салмана Рушді, але ціна в 320 гривень за книгу не найкращого стану мене трохи відлякнула. Мабуть, моя улюблена з усіх книгарень цієї мережі. Дуже люблю там поблукати, а особливо залипнути на полиці з фантастикою. А от з «Доктором Сон» мені не пощастило. Взагалі, з книг англійською була тільки чорна серія класики і книги від видавництва «Знання», а з Кінга один нещасний «Містер Мерседес». І тепер не знаю, чи мені чекати на оновлення асортименту, чи пошукати по інших книгарнях. Подобається мені, як в Єшці все упорядковано за алфавітом. Дуже зручно шукати, коли ти знаєш, що ти шукаєш. Я, наприклад, одразу побігла шукати Барнза. Якщо уважно придивитись, то в цьому моменті я побачила ціну на книгу, тому взяла собі іншу книгу автора. Невеличка фірмова книгаренька видавництва, де на другому поверсі можна знайти купу книжок по 30 гривень. Тож, якщо ви у Львові, якщо шукаєте щось, наприклад, з серії «Карта світу», то відхопити можна, ну, дуже дешево. А ще мені дуже подобається ця серія класики, і я завжди звертаю на неї увагу, бо в ній колись виходив Пруст. Але перша частина циклу про втрачений час – це птаха, ну, нелюдської рідкісності. Що саме собі там придбала, буду показувати вже в наступному відео про книжкові покупки. Зараз я вже не зміг би пригадати, що саме вона тоді казала. Та й, гадаю, вона і сама не знала, коли ця повінь ринула з її вуст. Вона говорила з дикою несамовитістю, захищаючись від приреченості, що була понад її силу. Хоч ким вона була, у неї більше не було імені. Вона ні до кого не зверталась, і найменше до мене. Також її слова не були звернені ані до себе, ані до Бога. Вона була просто невмовкаючою раною, що віднайшла свій голос. І здавалося, що в темряві ця рана відкрилася і утворила навколо себе простір, у якому могла стікати кров'ю без сорому та приниження. Незважаючи на те, що я до цього розповідала про цю книгу, і те, що я зараз скажу, може здатися дуже суперечливим, наскільки я відпочила з тихими днями у кліші. І хоча Рорк мені натякає, що я прочитала цю книгу всього за 3 години, мені в хорошому сенсі здалося, що це тривало набагато більше, тому що в мене купа залишилось приємних вражень, але, блін, наскільки мені було мало. Я продовжу скиглити, що неймовірно хочу Генрі Міллера ще українською, неймовірно сподіваюся,
сподіваюся, що Комубук не закине видавати цього автора, тому що я буду купувати все. І читання Генрі Міллера приносить мені просто надзвичайне задоволення. І, звісно, порівнювати Тихі дні в кліші з Тропіком рака я б не стала. Це, знаєте, як доповнення до гри якесь, коли виходить. Це так трохи повернутися до улюбленого Всесвіту. Хіба що це не Всесвіт, але просто він дуже схожий і за стилем, і за тематикою на Тропік рака. Хоча, наскільки знаю, в Генрі Міллера мають бути і менш автобіографічні твори. Вона і за обсягом втричі менше, наскільки я розумію, за Тропік рака, враховуючи ще її маленький формат і величезний шрифт, а тому від неї надто чогось такого бомбезного чекати не варто. Але інколи, коли накоче от саме те, за що я покохала Тропік рака, це просто таке неймовірне задоволення, що я довго можу про це все розмовляти, але давайте вже, мабуть, переходити до завершення. Я просто скажу, що я неймовірно задоволена книгами, які я обрала собі у цей влог. От я хотіла відпочити, я відпочила. Це була максимально та література, яку я читаю, одночасно сповнюючись за усіма просто параметрами. Дивно сказала. Тобто і сюди максимально. Тож, друзі, добігає цей влог і цей тиждень свого завершення. Мені здається, це вийшов не тільки по прочитаному, а і по взагалі книжковій тематиці дуже насичений влог. Я дуже сподіваюся, що він вам сподобався і обов'язково чекаю на вас в коментарях стосовно ваших вражень, як вам було дивитися так багато і про стільки всього одразу в одному відео. Я не впевнена, що надто скоро стало повторювати такий експеримент, але я хотіла зробити такий пробний варіант, пробну версію через те, що я восени щось схоже тематичне, суцільно, затишно, осіннє. Хотіла б щось таке спробувати зробити. Тож, друзі, особливо цього разу усім дякую за перегляд. Ми з вами продовжуємо триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників. І обов'язково все буде. Україна!